Олена Живков хоче додати ще... Власне, думаю, призначення Беркутівця очільником поліції Львівської області абсолютно не випадковим. По-перше, державних керівників не влаштували, це точно, результати президентських виборів, тобто на Львівщині. Тобто вони зрозуміли, що жодним телебаченням, тиском чи чимось іншим вони це не візьмуть. І взялись до старих російських чи радянських методів. Призначили сюди Беркутівця і починається розправа над усіма активістами. Зокрема, щодо мене і об'єднання добровольців. За усі пікети після мера мені телефонують працівники поліції. Зокрема, Віконський мені каже, що якщо ми не зупинимося, то посадять навіть мою маму. Ви собі уявляєте, активісту говорити такі дурнуваті речі. Тобто, розумієте, що я... Особисто вам розмова? Так, особисто мені. Знаючи, що я як адвокат, щоб навіть мені щось там підкинути чи зробити, це потрібно, щоб взяти під варту підпис генерального прокурора, так вони мені погрожують моїми батьками, ви розумієте? Це, напевно, було тільки, я не знаю, в які часи. Щоб таке зухвальство коїлось на Львівщині. Тому я розумію, що ця людина не випадкова. Вона для того, щоб всіх нас приземляти, що ми абсолютно не могли навіть підняти голову. Тобто це є виклики до райвідділку. Ви знаєте, по Шевченківській райдержадміністрації слідство ведеться однобоко. Порушень – мільйон. Тобто я, наприклад, прийшла як адвокат разом з представниками об'єднання добровольців, на що мені, як адвокату, вручається повістка про виклик як свідка, що є абсолютно незаконним, тому що в законі чітко прописано, що адвокат не може бути допитаним. Тому, якщо пан Віконський разом з своєю цією дівчинкою зі слідства звик такі речі робити в Хмельницьку, в Івано-Франківську, про це їх там дуже добре знають. Кажуть, що вони звикли займатися безпреділом і закони для них не писані. Так вони мають зрозуміти, що Львів трошечки інше місто, і інформаційно, і активісти тут реагують зовсім по-іншому, і абсолютно нічого не пройде. І жодні оці залякування, вони і протиправні дії знайдуть своє покарання.